обігу землі, не було прозорості. Насправді, землю продовжують виводити безкоштовно і на них працювати, ну, комусь, хто, є доступ до влади. Да? Це потрібно зупинити. Це зупиняється, тим, що робиться прозорий обіг землі. Ми не продаємо землю державні. Це важливо, це важливий пункт. Ми не передаємо, їх громади. Громада сама вирішує, чи продавати землю, чи тримати як банк, здавати в оренду і з цих грошей жити. Це право громади. Ми це спробуйте, от дивіться, з цього кутка подивіться. Ми говоримо не про те, що ми хочемо, щоб продати землю. Ми говоримо про дві речі. Перше, щоб громадам передати землю, і далі громада могла розпоряджатися. Це повернення землі громадам. Це не продаж державної землі. Ми не кажемо, що ми ставимо на аукціони, на яких там хтось буде купувати. Це йдеться про те, що громада. Громада не хоче нікому продавати, хай не продає. Погана громада, занедбана буде земля, право громади. Хороша хазяєвита громада здала в оренду чи продала, тому що захотіла гроші зібрати, щось побудувати, право громади. Це мова йде про те, що українці відібрали, до лірики повертаюся, землю 100 років назад. І тепер її потрібно повернути. Друга частина реформи – це про те, що є власники, які сьогодні є власниками паїв, і насправді вони мають право розпоряджатися своєю землею. Якщо людина хоче продати свою землю, то вона має право це зробити. Я хочу жити, можливо, разом з вами. Я маю на увазі, ви також, можливо, хочете це робити. Я хочу жити в країні, де є люди заможні. А це означає, зараз зовсім в лірику пойду, це означає демократія. Демократія побудована на власності. Якщо людина не є власником, а українець сьогодні не має багато власності, він не має квартир, домів, він не є багатим. Так от, потрібно дати людям можливість бути власниками. І коли люди стають власниками, тоді вони стають незалежними від держави, і тоді в нас не буде ніякої поганої держави, а буде розвиток справжньої країни демократичної. Тому ця реформа не йде про те, щоб щось продати, а йде про те, щоб державні землі повернути людям, а людям, в яких вже є земля, дати можливість бути справжніми власниками, розпоряджатися. Далі я без лірики відповідаю на конкретні питання. Іноземні, перше, що ви сказали, не на часі. Ви спочатку сказали не на часі, може конкретно ця не на часі, а інша на часі. Давайте обговорити конкретику. Конкретика є проблема. Окей, ви вважаєте не на часі. Тоді я відповім не на часі. Вже 18 років не на часі. Війна йде останній. Зрозуміло, я чую це. Ви не чуєте, ви повинні відчувати це, а не чути. Без маніпуляцій. Які маніпуляції? От такі, це життя, це життя. Не потрібно війною маніпулювати. Давайте будемо слухати. Не потрібно війною маніпулювати. Да? В мене є друзі, які загинули. Це маніпуляція, тоді нам немає тут говорити. В мене є друзі, так само, як і у вас, які загинули. Давайте поважати людей і не будемо казати, що через війну ми будемо тримати Україну в тому стані, в якому є. Нам потрібно розвиватися і рухатися вперед. Саме для того, щоб закінчити війну. Нам потрібно розвиток економіки, щоб... Іноземцям, щоб вони яким іноземцям? Ну ви знову перебиваєте і маніпулюєте. Я чітко вам відповідаю на питання про іноземців. Чітко відповів президент про іноземців. Чітко. Сказав, що ніякого 2024. Тільки після референдуму. Якщо люди вирішать. Якщо не вирішать, як люди вирішать, так і буде. Чітко це все сказано. Да? Я вас дуже прошу, не маніпулюйте. Да? Наступне, будь ласка. Наступне. Питання про те,